Окупаційні війська мінують все навкруги, тим самим наражають на небезпеку цивільне населення. Про різновиди протипіхотних мін та першочергові дії у разі їх виявлення – далі у сюжеті. Протипіхотні міни – це інженерні боєприпаси, які призначені для ураження живої сили противника фугасним методом або осколочним. Міни бувають випригуючі, направленої дії або встановлені в ґрунт. Небезпека інженерних боєприпасів полягає в тому, що їх важко знайти. Ворог їх добре встановлює, ховає. На одному квадратному метрі може бути по 5, по 10 мін протипіхотних. Ну, наприклад, випригуюча міна ОЗМ-72 встановлюється на розтяжку. Людина, коли чіпляє розтяжку, то в долі секунди міна випригує і смертельне ураження несе до 100 метрів вокруг. В Запорізькій області нам не зустрічалося ще, військовим дуже багато зустрічалося. Нам зустрічалися протипіхотні міни, коли ми працювали на деокупованих територіях Херсонської, Харківської, Донецької, Київської області. Там багато дуже. Миколаївської області. В Миколаївській області багато ПМН-4. В Херсонській ПМН-2 багато. Бажано всі інженерні боєприпаси знищувати на місці. Тому що вони можуть і встановлюють з мінами-ловушками. Тому що для безпеки саперів все знищувати на місці. Накладним зарядом знищувати, контрольованим підривом. У разі виявлення підозрілого предмету, ні в якому разі його не чіпати, не перевертати, не розбирати. Бажано відмаркувати територію та подзвонити в 101-102, чекати приїзду піротехніків.